Як виявилося, зірки не відрізняються від усіх інших, коли мова заходить про спиртне. Селебритіз, які люблять побешкетувати під градусом у нашому сюжеті. Кейт Мосс. Топ-модель Кейт Мосс – знана любителька прикластися до пляшки. Її гучні романи з Пітом Доерті і Джонні Деппом запам'яталися постійними алкогольними марафонами. Тільки уявіть, якось Депп знайшов Мосс у ванні без свідомості, де вона пролежала кілька годин п'яною. А й, наприклад, на одній з численних вечірок Кейт накинулася на Енріке Іглесіаса, виплеснула йому в обличчя склянку води і закидала булочками. А хлопець лишень спробував познайомитись з нею. Періс Хілтон. За одну її появу на вечірці організатори платять сотні тисяч доларів. Адже там, де Хілтон, точно не буде нудно. Тільки-но Періс хильне зайвого, і вона вже не в змозі себе контролювати. Наприклад, на цій вечірці Хілтон намагалася виконати сексуальний танок, але замість танців вийшли якісь жалюгідні конвульсії. Зате чоловіки, а потім і увесь інтернет, досхочу надивилися на її чорні трусики. Ксенія Собчак. Витівки цієї п'яної зірки запам'ятовуються не менше. Вона і танцювала еротичні танці, і напивалася до втрати свідомості, і лаялася зі співробітниками авіакомпанії, і навіть погрожувала по телефону Анастасії Волочковій. А якось Ксюша навіть влаштувала стриптиз із призером Олімпійських ігор дзюдоїстом Дмитром Носовим. Брітні Спірс. Після розлучення з Кевіном Федерлайном Спірс подружилася з Періс Хілтон і стала алкоголічкою. У 2007 році весь інтернет шокувала новина, що п'яна Брітні спокусила хлопця, який знімався у неї в масовці. Співачка просто скинула з себе одяг і підійшла з ним пити коктейлі. А пізніше парочка і зовсім перемістилася в номер. Далі ще гірше. У 2008-му Бріт затримали за автомобільні гонки у стані алкогольного сп'яніння. На щастя, зараз вона нарешті порвала зі спиртним. Джон Гальяно відзначився п'яними витівками і британський модельєр Джон Гальяно. Дизайнер під дуже хорошим градусом дозволив собі антисемітські висловлювання, за що дуже жорстоко поплатився. Його тут же позбавили посади креативного директора в будинку Діор і власної модної марки. Довгі місяці розглядів, реабілітаційний центр і вигнання з модного бізнесу. Таким жахливим було покарання для алкоголіка Гальяно. Як бачите, одним зіркам спиртне приносить славу, а іншим ламає долі. Слідкуйте за нашими сюжетами, далі ми покажемо вам ще більше зіркових таємниць.